ЮСШ та Татарбунари. Величезне, я вам скажу, як для такого міста, такого рівня, як Татарбунари. Величезна ЮСШ. Не знаю, які тут здобутки, але саме ЮСШ велике. Ще одна така, ну скажімо, гарна річ в Татарбунарах – це дитяча-юнацька спортивна школа. Ну, по крайній мірі, з вулиці вона виглядає чудово. Зараз попробуємо зайти, узнати, чи можна там щось зняти. Це сюжет про те, як проявляється інвазія акації. Бачите, акація всохла. От причина всихання невідома. Я вам скажу, що вона всохла раптово. Таке враження, що її вбили на люту. Здорова, гарна акація, бачите. Раз і немає. Чи це чи підлили, чи що, я не знаю. Ну, не в тому річ. Може, це якраз і тому спровокувало. Бо, дивіться, мертва акація, яка умерла своєю смертю, як правило, не дає порості, а ця дала порості. Порості дають зрізані, вбиті дерева. Оце така інвазія. Я майже впевнений, що це дерево якимось методом убите. Природнім, неприроднім, його чи підлили, чи зрізали. От воно й дало порості. От тільки такий метод кардинальний в акації. Незрозумілий горіх, бачите? По-перше, величезний. По-друге, говорять, не відстає кісточка. Що це за горіх? А, на такі. А крона в два рази більше, ніж звичайного оріха. Величезна крона.